Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling with me, you should be rolling with me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. Усім привіт! Сподіваюся, вам сподобався мій маленький виступ. Якщо так, то сьогоднішній сюжет вам точно припаде до душі, адже сьогодні ми поговоримо про танці, а точніше про шоу «Танці з зірками». Мене звати Діанка Лізовченко, і сьогодні ми з'ясуємо, як проходить це шоу, які у нього правила та що цікавого можна дізнатися. Не перемикайте, буде цікаво! «Танці з зірками» – це українська версія міжнародного телевізійного проєкту, що був започаткований у Великобританії у 2004 році на відомому телеканалі BBC. Перша ідея створення подібного шоу виникла у продюсера Річарда Хопінгса. Ще у 2003 році це мала би бути змінена версія шоу «Come Dancing», але, на жаль, втілити її не вдалося. Згодом виконавча директорка BBC все-таки запропонувала розглянути цю ідею. Шоу було продано в Америку, але з часом воно з'явилося у 60 країнах з назвою «Dancing with the Stars». Книга рекордів Гіннеса визнала такий формат найуспішніший у світі реаліті-шоу. В Україні шоу стартувало 7 жовтня 2006 року під назвою «Танці з зірками». Суть шоу полягає у тому, що відомі люди виступають у парі з професійними танцівниками, разом вони повинні продемонструвати свої танцювальні здібності. Скажу вам по секрету, як балінг зі стажем – це дуже важко. Загалом пари мають продемонструвати 10 номерів. Після кожного ефіру пара, яка набрала найменше голосів від журі та глядачів, вибуває. А у мене виникла ідея. Пропоную розпитати у мого тренера, чи є вона прихильницею цього шоу та чи б хотіла стати його учасницею. Чи є ви прихильницею цього шоу? Так, я обожнюю танці з зірками, адже це найкрасивіше шоу про бальні танці, саме про те, чим ми займаємось. Тому, дивлячись це шоу, люди можуть захопитися нашим видом діяльності і прийти на танці. Ви, як тренер, хотіли бути учасником цього шоу? Звичайно, для кожної людини танцівника це чудовий досвід показати себе і стати популярним. Я б дуже мріяла попасти туди. На що найбільше звертають увагу судді при оцінюванні танцю? Ну, якщо порівнювати шоу «Танці з зірками», то я думаю, що в першу чергу судді там дивляться саме на те, як зірки справилися зі своїм завданням, опанували той чи інший танець і наскільки вони сподобались глядачам, тобто зуміли передати саме атмосферу шоу. А якщо ми будемо порівнювати з конкурсом наших спортивних бальних танців, то, звичайно, у наших суддів є певні критерії. Перший критерій оцінювання – це музикальність. Обов'язково потрібно попадати в удари того чи певного іншого ритму танцю. Обов'язково треба знати, звичайно, композицію, тобто технічну сторону кожного танцю, виконувати техніку роботи стоп, позицію спини, форму тіла. І, звичайно, все це має бути злагоджено та скомпоновано з роботою твого партнера. Адже парність – це є третій і найважливіший критерій оцінювання. Ваші побажання дітям, які планують поєднати своє життя з цим спортом? Всім дітям, які люблять спортивні бальні танці, в першу чергу я бажаю йти до своєї мрії, не здаватися, які би перешкоди не стояли на вашому шляху. Я знаю, ви все зможете і все подолаєте. І ті, хто загадав бажання стати чемпіоном, обов'язково ним стане. Головне – впевнено йти до своєї мети. Отже, перейдемо до наступних правил. Кожен суддя має можливість поставити парі за її виступ від 1 до 10 балів. Усі бали суддів підраховуються і отримують загальну суму балів, набрану парою за певний танець. Після того, як судді оцінили виступ кожної пари, приходить час оглядачів оцінювати. Це відбувається, як і завжди, у SMS-форматі або шляхом дзвінків. Як це все відбувається, далі, я думаю, ви бачили і знаєте. «Танці з зірками» – це одне з найпопулярніших шоу не тільки у світі, а й в Україні.
Адже багато з теперішніх глядачів пам'ятають його ще з дитинства. А як часто дивитесь це шоу ви? Я ось, як ви помітили, обожнюю танцювати. Нагадую, мене звати Діанка В'язовченко, а мені вже час прощатись. Біжу на заняття. Усім па-па!